куди йде наша наука, який в неї буде завтрашній день, і що нам треба робити, щоб у науковому плані наша країна була серед світових лідерів. Саме про це ми розмовляємо з молодими вченими нашої країни. Отже, Антоне, які проблеми у сучасної української науки? Основною проблемою української науки, в першу чергу, є недостатня увага держави до проблем науковців та наукової сфери. Звідси і починаються усі проблеми в плану недостатнього фінансування, недостатнього престижу роботи науковців у цій державі, а також це недостатнє розуміння суспільством важливості науковців для того, щоб збудувати модернізовану інноваційну Україну. А як нам якось переламати цю ситуацію у суспільстві? Ну, по-перше, те, чим ми вже зараз займаємося, ну, зокрема, молоді науковці, ми активно пропагуємо, можна сказати так, науковий спосіб життя, тобто життя, коли людина цікавиться науковими досягненнями або якимись науковими здобутками у суспільстві. Зокрема, проводимо там фестивалі науки, дні науки. Тобто ми охоплюємо найбільш широкі верстви населення. По-друге, постійно необхідна увага тих же керівних органів науковців, тих же, наприклад, Комітету Верховної Ради з науки та освіти, взагалі освітян, ректорів вузів, до того, щоб популяризувати науку та науковий підхід в житті суспільства серед можновладців та також серед населення. І третій рівень – це вже наші можновладці, це Кабінет міністрів України, це Верховна Рада України. Вони повинні зрозуміти, що без науки взагалі Україна не може бути конкурентоспроможною на світовому ринку. Вони повинні зрозуміти, що тільки наука дасть Україні конкурентну перевагу при виробництві інноваційних технологій та продуктів. Тобто Україна не може бути постійно основним експортером там зерна або якоїсь сировини. Ми повинні робити високотехнологічне обладнання або якісь там лікарські препарати. І у нас є потенціал для того, щоб це зробити. І проблема в тому, що взагалі відсутні розуміння як у суспільства, так і у держави про те, що для того, щоб від науки щось отримати, спочатку треба вкласти. Де-факто наука – це як і бізнес. Доки ви в бізнес не вкладетеся, або це будуть кредитні кошти, або ваші власні, або якісь оборотні, ви нічого не отримаєте. Те саме і з наукою. А що б ви запропонували, щоб якось змінити цю ситуацію, щоб наша наука стала, можна сказати, локомотивом розвитку нашої країни? Ну, зміни можна організувати шляхом двох таких напрямків. По-перше, це просто фінансування державою фундаментальної науки, яку дуже важко фінансувати, наприклад, з того ж бізнесу. Тобто держава просто повинна зрозуміти, що перший час, коли українській державі тяжко, то це буде просто тягар. Дійсно, це тягар, бо фундаментальна наука вимагає великих внесків, коштовних внесків, це обладнання, реактиви і так далі. Але вже через 10-20 років Україна почне отримувати з цього шалені прибутки. Це світовий досвід. Так починала і Японія, і Південна Корея, і Сінгапур, і зараз починають арабські країни, які є найбільшими експортерами нафти та газу. Вони розуміють, що нафта та газ колись скінчиться, і тому вони вже зараз роблять внески у фундаментальну науку. І тут потрібно розуміти, що на даний момент ми маємо базис, ми маємо якусь кількість науковців, які ще залишилися в країні, не всі поїхали у 90-ті, і нам просто необхідне фінансування, щоб цих науковців зберегти до тих часів, коли ми зможемо робити дуже великі фінансові вливання у фундаментальну науку. З іншого боку, держава повинна створити всі умови для бізнесу, щоб бізнес вкладався у прикладну науку. На даний момент фундаментальна наука для України є дійсно дорогим задоволенням, але ми маємо розуміти, що втрата фундаментальної науки, виїзд за кордон залишків науковців будуть більш непоправною втратою для майбутніх поколінь, ніж, наприклад, якщо ми знайдемо якісь мінімальні ресурси для того, щоб притримати цих молодих науковців або їх старших колег, для того, щоб вони залишилися в країні, і там через 5-10 років вони почнуть нормально працювати, і держава зможе давати їм кошти на коштовне обладнання і таке інше. Найбільш вагома підтримка, яка може бути з боку держави до фундаментальних науковців, це увага до їхніх проблем,
це взаємодія із суспільством, яке намагається реформувати наукову сферу. Зокрема, зараз готується новий законопроект про наукову та науково-технічну діяльність. І от було б дуже добре, якби Міністерство освіти і науки України, яке формує цей законопроект і подає його до Кабінету міністрів України, дослухалося до науковців, які мають світовий досвід та розуміння проблем науки і мають свій погляд, як науку реформувати. Тобто у нас є декларативні заяви, у нас є якісь законопроекти, які дозволяють бізнесу формально де-юре долучатися до наукових розробок, але бізнес цього не робить, тому що, на жаль, у нас бізнес ще недостатньо еволюціонував, щоб розуміти, що сьогодні він повинен вкласти, образно кажучи, 1 мільйон євро, і він відіб'є цей мільйон євро через наукові розробки через 5 років, але це буде вигідно, і це буде наша розробка, і цей бізнес буде потім з цього жити. Тобто, якщо, скажімо, робити якісь бонуси для таких компаній, щоб вони мали зацікавленість? Це можуть бути податкові пільги, це можуть бути різноманітні інші преференції. Тобто я не бізнесмен, бізнесмени більше розуміють, що їм потрібно, але я так розумію, що найбільше, що б їх зацікавило, це дійсно якісь, можливо, податкові канікули або якісь менші перевірки. Але, мабуть, іще дуже серйозний момент – це дійсно проблеми інтелектуальної власності. Тобто, якщо науковці щось розробляють за кошт бізнесменів, то треба чітко прописати, як буде поділятися інтелектуальна власність в даній сфері. Дарма, що в країні сьогодні війна. Але ми маємо у першу чергу дбати про науку. І якщо суспільство найближчим часом цього не зрозуміє, у нього немає жодного шансу на щасливе майбутнє.